В ефірі актуальне інтерв'ю. Вітаю тих, хто щойно долучився до 9 каналу. В гостях сьогодні президент громадської організації підводних мисливців та рибалок Дніпра Валентин Лєвшин та лідер ініціативної групи Олександр Мамрич. Доброго вечора нашим гостям. Я знаю, що ви не вперше в нашій студії. Давайте нагадаємо нашим глядачам, чим займається ваша організація, що ви там робите і як давно. Ми вже 4 роки існуємо, займаємось тим, що ми зариблюємо нашу річку Дніпро, випускаємо до річки рибу, карпа, мур, толстолоб. Ще ми займаємось очисткою дна Дніпра від сміття. За 4 роки ми підняли з дна близько 15 тонн сміття та вивезли його на свалку. І сказати, що ми хоч трошки його почистили, то ні. Все ж таки там сміття ще дуже багато і роботи дуже багато. Тобто 15 тонн дістали, а там ще більше? Так, так. І це таки, це тільки територія пляжу. Это только на территории пляжей вы, да? То есть там есть места, где рыбачат и отдыхают неофициально, и там, наверное, все там еще хуже. Там все больше. А давайте вот о рыбе сначала поговорим, да, потом уже о состоянии наших водоемов. Почему такая рыба, такие виды рыб вы выпускаете, да? Их не хватает больше всех или... Ну, причин дуже багато. Одна із причин – це та, що Дніпру потрібні риби-біомеліоранти, які очищають Дніпро. Наприклад, білий амур, він їсть водорощі. Толстолоб фільтрує риб. Це ті самі оті зелені водорості, ті, що не корисні, чи які? Зелені водорощі, які сині-зелені, їсть толстолоб, а короб чистить придонний слой Дніпра. От. Одна ще з причин – це тому, що товстолоб та білий амур, вони не здатні відтворюватись в нашій річці, тому їх популяцію треба поповнювати штучно. І ще одна із причин – це те, що в нашому регіоні це сама найдоступніша риба, наприклад. Якщо брати щуку, сома або ляща, то вони вирощуються дуже далеко, і транспортування їх до Дніпра буде стоїти багато коштів. А так як ми існуємо тільки за рахунок внесків громадян, тобто люди кидають на зариблення Дніпра, хто скільки може, і всі ці кошти йдуть на зариблення, то суми не такі великі, щоб оплачувати половину за транспортування риби. Не вистачає риби. Вам, так? Так, треба так. Більше. Звертайтеся, можете звертатися зараз до глядачів. Це така справа дуже корисна. Дуже, да, пожалуйста, у нас найкращий спосіб – це група в Фейсбуці «Підводні охотники і рибаки Дніпра». Угу. Там є номер карти зароблення, участвуйте, присоединяйтесь к групі. Там действительно видны все наши действия по очисткам пляжам, по зарыблениям. Все можно в группе посмотреть. Угу. Пожалуйста, все желающие присоединяйтесь. А вы сказали, что вот некоторые виды рыб они не восстанавливаются, а больше вот рыбы, ее становится меньше, потому что она умирает естественным путем или их вылавливают? На жаль, у нас рыба до того, чтобы она... Не доживає, так. У нас дуже знищуються рибні запаси, це промисловим виловом. Промисел – це неконтрольований вилов риби, вони дуже багато ловлять і майже не зариблюють Дніпро. Що кажуть, є ж поліція у нас водна, так? Насправді промисел дуже важко контролювати. Наприклад, вони отримують квоту на вилов певного виду риб, ловлять одну кількість, пишуть іншу. Наприклад, там спіймали за ніч 300 кілограм короба, написали, що спіймали там 10 кілограм короба. І цей рік став дуже такий безпредельний зі сторони промислу, так як із-за карантину перевірки заборонені, і навіть рибоохоронний патруль не може приїжджати на приймальну базу та контролювати зважування спійманої риби. Ну і ключовий момент, якщо можна говоритися, от в цьому році взагалі у нас промисел був випущений за там буквально 3 дні до нереста. Тобто, коли риба вже зайшла практично на свої місця нерестилищ, все, квоту і допуск к воді,
промысел получил и вышел, выбрал всю икряную рыбу. Я вам скажу, на эти три дня наш рынок Озерка с ума сошел от количества рыбы, мы никогда столько не видели и не знали, куда все холодильники были заполнены. То есть эта акция вот вообще никак непонятна, необъяснима, как такое получилось. А как можно вообще это остановить? То есть вот не хватает там органов контроля и там запрещены? Есть какие-то волонтеры или еще, может быть, какие-то организации, которые волонтеры, вони не мають права перевіряти промисел, так як це суб'єкт господарювання, і звичайний громадянин не може прийти там на будь-яку компанію та перевірити її діяльність. А це можуть робити там Держрибагентство, але їх кількість дуже мало їх не вистачає на всіх промисловиків. І дуже часто, що вони закривають, Держрибагентство закриває очі на діяльність промислу. Адже те, що сказав Олександр, що те, що вони випустили промисел перед нерестом, це просто нанесло колосальні збитки рибному господарству. Ще зараз дуже важко промислове рибальство назвати саме рибальством, так як технології шагнули дуже далеко. У багато промисловиків зараз є структурсканери та ехолоти. Вони вже не просто сиплять сітки там, де знають, чули або думають, що там є риба. Вони чітко по структурсканери бачать скупчення риби, обсипають її сітками і починають заганяти туди рибу. Прив'язують кайдани, кидають їх на дно, починають шуміти, і риба шугається, і вся стая заходить у сітки. Як запобігти цьому можна? В тій ситуації, як ми сьогодні маємо? Дивіться, все взагалі дуже просто. Весь мир йде в аквакультуру. Тобто все логічно. Виростив рибу в закритому водойомі, виловив, продав. Все понятно, все прозрачно. У нас водойоми общественного пользования, тобто река Дніпро, в даному випадку черта міста, ловит промысел, продает нам же нашу национальную рыбу. Да. Для того, чтобы промысел ушел в аквакультуру, ему нужно создать условия, чтобы он туда шел. Сейчас, как это выглядит, все очень просто. Гораздо проще какими-то там путями получить квоту на вылов водоема, например, в черте города. Обычному громадянину зробити важко, те, кто в этой теме постоянно, из года в год, он это получает, эту квоту. Это как лицензия, да, я так понимаю? Квота на вылов рыбы. И под эту квоту выбить все под ноль. Гораздо сложнее зарыбить, почистить ставок, зарыбить его, вырастить, продать. Это долго, это не так прибыльно. Гораздо дешевле кого-то коррумпировать, получить квоту и под нее выбить все под ноль. То есть и я повторюсь, это водоем общего пользования, это наша национальная рыба. Выбиваются аборигенные виды рыб под ноль. Потому что то, о чем рассказал Валентин, вот эта вот структура, схема, она сейчас применима во всех. Особенно очень печально, когда вот весной в плавни заходит короб, самая такая интересная для промысла рыба, заходит в плавни, или даже те мелиоративные рыбы, которые зарыбляем, не только мы, были же правительственные программы, в этом году не было, но вот предыдущие года были. Государственных не было, были, да? Небольшие, они были предыдущие. В НЛХ раках были. Да. Вот те программы, которые были, они вот сейчас Толстолобик и Белый Амур подросли как раз до размера 3-4 килограмм, самый товарный вид. И как делают? Не только вот в реке осыпают кругами. Острова, куда заходят нерест, вот плавневые острова, туда заходят внутрь, они чуть притоплены, рыба. Точно так, как Валик рассказал. Окружили сеткой, веревку, цепь, и в острова и выгоняют ее всю под ноль. То есть нет понимания. И сети ставят там в несколько рядов с разными размерами ячейки, для того, чтобы максимально добить. Сразу фильтруют. То есть под ноль. И таким образом, естественно, что в этом году наше водохранилище, промысел, там, не знаю, что приняли новое постановление, и вообще не зарыбили. Раньше они должны были хотя бы по закону какую-то часть там зарыблять, выпускать. Вообще, в этом году вот один политик, спасибо ему огромное, зарыбил наше водохранилище, и мы. Все. Получается так, что вы такие стопроцентные противники, да, вы выпускаете,
там звісно, ми питаємося, ми хочемо зберегти наше Дніпро, нашу рибу, бо якщо в Дніпрі не буде риби, то Дніпро превратиться в болото дуже швидко. Так, якщо от якби не буде от цього зароблення, яке робите ви, що наступає? А наше зароблення на самом деле это для объёмов Дніпровського водохранилища, это капля в морі. А який нужен об'єм? Який зараз, а який нужен? Ну, наприклад, в радянські часи на зариблення Дніпровського водосховища виділялось порядка 800 тонн малька у рік. 800? Тонн. А зараз скільки? А зараз в цьому році, наскільки я знаю, то зарибили там... Дай Бог, щоб 10 тонн всього було. Дві. Тонну політик випустили, і тонну ми випустили, тонну 200. Тобто це от так добровольно, чоловік оплатив там, да? Ну, в рамках передвиборної кампанії, але все одно огромне йому за це спасибо. В рамках передвиборної кампанії. Так, це передвиборами було. Да. Не, ну я же говорю, все равно он сделал полезное дело. В отличие, там, не повесил лишний борт, а выпустил рыбу. Ну, да, пусть рекламируется. Да, пусть рекламируется, только приветствую. Насправді, от весь світ вже переходить до аквакультури, і багато, навіть, я сказав би, відсотків 80 стран вже перейшли. І во внутрішніх водоймах нема промислу. Тобто рибу вирощують і продають. Ми також хочемо, щоб наша страна перейшла туди, ну, перейшла до аквакультури і промисел взагалі пішов з внутрішніх водойм. Але, як вони кажуть, що до кошику потрібна риба, а її дає промисел, а аквакультура не дає такої кількості риби. Але отут ми починаємо ходити по кругу, так як вартість 1 кілограму квоти на судака для промислу – це 1 гривня там 30 копійок. І яка аквакультура зможе конкурувати з такою ціною? Звісно, що ті господарства, які вирощують риби, вони живуть тільки в період нерестової заборони. В остальні часи то рибу всі і маркети, і ринки всі покупають у промисла, так як там ціна дешевше. А для промислу, насправді, там дуже велика маржа. Ну і плюс, ви сказали, Дніпр страждає від того, вода страждає від того, що вона не очищається цими ж рибами. Да? Ми зараз говоримо не о бытовому мусорі. Да? Просто може дойти до такого, що коли кількість живих організмів в Дніпрі буде зовсім недостатньо, Дніпро помре враз і повністю. І потім зариблювати його буде дуже важко, так як риба не буде приживатися за кількості грязної води, іменно тих елементів, які повинні були піти путем естественной фильтрации. Немаловажно сказать, очень много умирает рыбы. Вот мор бычка был недавно, все это сбросы. То есть, ну, от за каких-то ситуации. Вредных да, на самом деле все известны, даже в Google ходить не надо, все, они у всех на слуху, наши предприятия, которые главные загрязнители этих вод, все, вопрос к инспекции, ну, куда смотрим. Опять-таки никаких действий, да, нет? Нет, пишут громкие дела, мы же читаем расследования, но результата-то нету, как были сбросы, так и есть, морбочка как был, так и есть. Много, там много, тоннами. Уничтожили. Ну, навіть от взяти в цьому році є невеликий ставок, в кінці вулиці Малиновського. Там погибло дуже багато риби із одного збросу. Весь ставок вимер. Там більше 10 тонн риби погибло. А скажіть, будь ласка, то, що от зараз всі жителі, да, відмічають там зелений вид Дніпра, от ці всі водорості, це є зв'язок, да, з цим? Ну, не тільки цим. Тут ще важлива зв'язок із-за Дніпровського каскаду. То есть Днепр, река, которая раньше была рекой, фактически сейчас система водохранилищ. Нет движения. Да, нет мощного протока. И, соответственно, Днепр сам по себе из-за отсутствия протока сейчас превращается в систему болот и озер. И единственное пока решение, которое, ну, может быть, сиюминутная мера, но придумали ученые, это действительно биомелиоративные виды рыб. Такие как карп, белый амур и толстолоб. Если массово их зарыблять, то они будут поедать сине-зеленый водоросль, и Днепр будет все-таки чище. И я, ну, это наши будет... санитары, получается. Да, так и есть. Сине-зеленый водоросль, они питаются фосфатами. И чем больше фосфатов скидывается в воду, тем больше сине-зеленых водорослей. Чему весь свет отмовляется от фосфатов? Потому что фосфаты в
вбивають воду. А вот эту рыбу потом кушать вредно? Абсолютно. Та рыба, которая съедает. Приезжайте к нам на зарыбление, мы вас угостим. Все нет, очень вкусно. Серьезно, она как-то что-то перерабатывается или как? Если рыба кушает водоросли с фосфатами, значит, она что же там в своем мясе может это водоросли содержать? Перерабатывают фосфаты и развиваются с ними. После этого они становятся биомерративным кормом для этих рыб. Ага, вот так вот. То есть рыба не там... Они, то есть не просто биокормом. Ну, и, звичайно, як в дикій природі є риба хвора, є риба, яку можна вживати в їжу. А яка хвора? Ну, по неї видно, по ній видно зразу. Ну, є внешні признаки, красні п'ятна. У нас була краснуха в Дніпрі, от кілька років назад їх доволі багато. Дійсно попадали з риби. Ну, таку рибу треба із водойома як можна більше зіймати. Ну, і в пищу, звісно, не употребляти. Ну, це рибаки, звісно, знають, да, на вид? Ну, більшість рибаків, да, бо, ну, воду, ті рибаки, які нормальні рибаки. Ну, і риба після термічної обробки вже здатна йти до столу. Угу. Хорошо, давайте теперь поговорим о том мусоре, о котором вы упомянули. 15 тонн, да, вы сказали? Это только пляжи. Це ми чистили буквально от 6 чи 7 локацій у городі, у місті. Офіційні пляжі? Ну, офіційний пляж був один, це на Фрунзенському, а остальні міста – це от фестивальний причал ми чистили на жилмасиві Солнечний біля фонтану. От, і відсюди було б дуже багато мусора. Тим паче от мусор там скоплюється роками. Тобто ми піднімаємо одну пляшку, а під нею, під слоєм мулу, ще дві-три пляшки. А це тільки ви робите, чи це хтось? Ну, тобто ви громадська організація, в нашому місті дно чистили тільки ми за останні 5 років. Ну, ми підводні охотники, ну, як би нам і карти в руки. То есть, понятно, что вы там еще что-то интересное для себя находите, да, возможно? Да, патроны, но 15 тонн, это же, ну, это реально очень много. Что находите, что люди выбрасывают? Это не пляж, вот вы сказали, там возле фонтана, там же люди не купаются. Пляшки, дуже багато. Бутылки пластиковые, так, да? И пластиковых, и стеклянных, одноразовой посуды, мешки, унитазы, рукомойники, тележки из супермаркета. Покрышки. Чего только нету. Вот, ну, все, что употребляет в своем быту человек, все есть на дне реки. То есть это так умышленно берется и за помощью покрышку туда забросит? Ну, некоторые вещи, там, например, пластиковые стаканчики, они могут ветром с берега просто слететь и утонуть. Но с берега ж не видно, что под водой, а под водой там мусора просто тьма. Конкретно фестивальный причал мы вытащили самое большое количество бутылок из-под шампанского. То есть, ну да, место такое. Наверное, какая-то традиция выпить бутылку и выбросить ее в воду. И концы в воду. Ну, хотелось бы вот отметить, что немаловажно. С момента наших зарыблений немного меняется ментальность людей. Я конкретно вот людей, которые на берегу, рыбаки, все. Я уже неоднократно замечал, один раз вообще услышал вот в лесопарке, он там, ну, я с сыном приезжал порыбачить, и видел на берегу, пожилая пара, собрали, и смотрю, не только свой мусор, а идут по берегу и собирают. Я говорю, спасибо вам, что? Говорит, да, мы видели, вон, ребята вообще ныряют, достают. Говорит, а чем их хуже? И вот они не только за собой, они еще чужое собрали. Да, вот. Нет, не совсем агрокультура, это просто люди, меняется ментальность. И это все больше и чище. Мы вот где зарыбляем, под Кайдарским мостом, каждый год приезжали, и всегда утром начиналось серьезные уборки. Скажу честно, в этом году мы проехали, уборка, ну, у нас приехали в пятером, там кто первый, ну, помогает, заняло не больше 15 минут. Вообще, ну, в разы стало меньше мусора. Угу. То есть поменялась ментальность людей. И я скажу, что... Ну, если, меняется, давайте ну, сказать. Меняется. Ну, я скажу, Дай что Бог, видим прогресс. Меняется. То есть человеку приятно прийти на чистый пляж. Это важно. И если он уже, если хотя бы забери за собой мусор, это уже много. Это а уже если ты взял с собой пакет, перчаточки собрал еще вокруг себя, там в ближайших 5 квадратных метрах, у нас постепенно будет приезжать, ну как, чисто там, где не мусорят, не там, где убирают. И вот эти акции, они помогли на самом деле, вот конкретно, вот я говорю за город Днепр, а я не говорю за другие остальные города, потому что после нашей первой акции, ее показали там, по всем каналам, там, включая центральные, и повтор пошел вообще по другим городам, по другим областям. Это работает, то есть это супер, нравится, это приятно. То есть потихоньку мы уходим от там, ну, знаете, говорят, совка в голове. Свинского отдыха такого. Деякі люди нас питали звинувачувати в тому, що ми так піаримось. Але, так, а що ви піаритесь? Ну, я так за кажу, свої деньги ми убираем, піар... за свої кошти, мало того, що ми все це робимо. Ми хочемо, щоб
бачили всі, що твориться під водою. Так як ну, всі вийшли на вулицю, подивилися. Ви можете фотографувати, там, робити. А ми викладемо відео, ми ж показуємо об цьому. Дуже багато відео з-під води є, і ми хочемо, щоб всі люди бачили, що твориться під водою, і перш ніж кинути пляшку у воду, вони задумались, угу. Тому що звідти убирати нікому. А що такого незвичайного знаходили? Ну, я розумію, що багато сміття побачити – це шок, це незвичайно. А що такого, можливо, що приємно вразило? Ну, можливо, щось цінне? На фестивалі знайшли золоту серьгу, а на Фрунзенському пляжі знайшли патрони. Патрони? Да. Бойові. Бойові. Викликали поліцію, вони приїхали, угу. Описали все, забрали. Угу. А якась риба, може, незвичайна там. У нас тут дуже багато фоток було влітку медуз у Дніпрі. Да, є в цьому году було дуже багато. Це от якраз і за фосфатів. Це слідство фосфату з засолюванням води. Угу. Це ж її тут здесь комфортно. Вона здесь була завжди, історично. Просто її кількість в цьому году було рекордне, якраз і засолюванням води. Дельфінов, случайно, не лучше бы что-то менять. Ні, їм сюди дуже сложно подняться через дві дамби. Ну, то есть необычных таких каких-то риб нам сложно зайти. Сонячний окунь, який вже кілька років прижився. Це вредитель. Це для Дніпра неестественная риба, і вона питається ікрой других риб. І її розплодилось настільки много в Дніпрі, що тоже вже до катастрофи. Тоже із-за середи благоприятної? Завезли, предполагають, що в танках судов. Ну, кораблі заходяться, через дамби піднімні. Ні, не спеціально, а баласні цистерни, які продуваються. Предполагається, що в цих баласних цистернах, які завезли цю рибу. Вона у нас акліматизувалась та прижилася. Вона дуже добре плодиться і дуже прожорлива. І не дуже погано, що її наші хижаки погано їдять. Наприклад, сом та судак її не їдять. Вона тримається ближче до берегових частин, мілководдя. Нашому окуню вона створює конкуренцію і там же на мілководді питається ікрою других риб та молоддю. Так, дуже цікаво. Наостанок спитаю про ваші плани, що плануєте робити, чи будете розширятися, можливо, вам якась допомога про матеріальну вже сказали, кажіть ще раз, там, що насправді треба, залучення людей, можливо. Насправді, ми дуже хотіли б, щоб нам держава виділила невеликий ставок, в якому ми могли б розводити, вирощувати рибу для зариблення Дніпра. В цьому році ми зібрали майже 70 тисяч гривень та купили тонну 200 риб. На ці кошти в умовах штучного розведення ми могли би виростити до 10 тонн малька. За ці кошти. Це можливо знайти такий ставок, аби їх там дуже розводити? Багато, дуже багато кинутих рибхозів, які по-прежньому приналежать государству, но вони ніким не використовуються. А ви обращались, зверталися до представників органів влади? Ми зверталися, але в нас така система бюрократична, що дуже важко дійти до цього. Не почули вас ще? Да, треба ще сказати, що ми обращались до Держагентства, щоб запретити хоча б промисловий вилов хоча б в черті міста. То, що, по суті, Конституція не розрішено. Ну, що і так запрещено. Да, і отримали дуже цікавий відповідь. Так, в процесі розробки правил промислового рибальства режиму промислового рибальства на 2020 рік Держрибагентство в дужках нас почуло і внесло заборону промислового вилову риби в адміністративних межах міста Дніпра на Кам'янському водосховищі. Тільки Дніпро розташовується на Дніпровському водосховищі, а Кам'янське водосховище гораздо вище. І от тут у нас питання. А що це таке, щоб відчепилися? Це некомпетентність Держрибагентства, чи це навмисне? Корупційний зговор. Я вважаю це так, я можу записати мої слова. Бо коли ми написали листа, що виправити помилку, її ніхто не виправив. Так, ми звертались дуже багато і в екологічну раду. Будете ще там стукати? Так, ми будемо далі просити, щоб внесли ці зміни в режим промислового рибальства на 2021 рік. Ну, тому що хоча б у межах міста, щоб залишити хоч тут рибу. Я дуже сподіваюся, що нас почують і цю ганебну помилку для Держрибагентства виправлять. Так, я бажаю, щоб вас почули, я бажаю вам і нам, і ще бажаю вам ставок, а краще два. І будете там розводити багато риби.
хоча б залиште місто рибакам та любителям, підпільним мисливцям, хоча б місто. Ми вже не просимо там цього, ну, хоч ось це буду дуже вдячний. Щоб врятувати Дніпро. Дякую за те, що робите, і дякую за те, що прийшли до нас у студію. Добре, дякую вам. І ще раз подякую нашим гостям за спілкування. У нас у студії були президент громадської організації підводних мисливців та рибалок Дніпра Валентин Левшин та лідер ініціативної групи Олександр Мамрич. Говорили про зариблення та очищення річок. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До зустрічі!